нас сьогодні завітав учасник бойових дій Євген Майстренко. Вітаємо тебе. Доброго ранку, Інна. Розкажи, будь ласка, нашим телеглядачам, давай зараз познайомимо тебе з миколаївцями та жителями області, про те, як почалася твоя військова кар'єра, як ти став військовим? Моя військова кар'єра стала одразу після закінчення університету. Точніше, в день вручення диплому я вже був в Житомирі, вже проходив КМБ, тобто учебка, коротко кажучи так. Тобто я вже 1 липня був в Збройних силах України, тобто вже без місяця, як 2 роки. За ці 2 роки був багато в яких місцях, багато в яких областях. З цього було в мене 2 ротації. А так, 13 місяців в загальному обсязі це було відрядження. Чи усвідомлено ти захотів захищати нашу країну, чи, можливо, так просто склалося? Багато причин були, з-за яких я пішов до армії. Це і патріотизм, і відчуття боргу перед батьківщиною. А ось щодо тих, у яких військах ти працював, щоб наші глядачі розуміли, чим саме займався? Я служу у Збройних силах України. Це повітряно-десантні війська. Це 79-та бригада у нас в Миколаєві. Це та бригада, яка дуже часто виїжджає на ротації. І от майже місяць тому тільки повернулася з однієї з них. Щодо твоєї участі у бойових діях, ми розуміємо, що згадувати про ті часи особливо не хочеться, але, можливо, були моменти, які закарбувалися в твоїй пам'яті, нові знайомства, нові друзі. І, можливо, саме у бойових точках з'являються друзі, побратими на усе життя. Так, от, як кажуть, друзі пізнаються в біді. І от саме в таких бідах ми і познайомились багато з якими побратимами, друзями. От, всіх не перечислиш, але нехай знають, про кого йде річ. Побратались ми так в одній з ротацій, це в минулому році, зима, під Донецьким аеропортом. Тоді ротація була, тривала 3 місяці у нас. От, і багато з ким познайомився, з високопоставлених людей і зі звичайними солдатами. Ось, не дивлячись на твій юний ще вік у порівнянні з багатьма військовими, ти вже став учасником бойових дій, і чи плануєш продовжувати свою військову кар'єру, чи, можливо, будеш вже будувати мирне життя у нашому місті? Я вже планую будувати, от, як кажете, мирне життя, тому що не хочеться, щоб і батьки переживали, тому що це переживає дуже часто мама, і от не хочеться бачити знову сліз, чути оцей тривожний голос, тому я буду потрошки планувати себе вже в мирному, в сімейному крузі. Ось ти на початку нашої розмови сказав, що для того, щоб стати військовим, тебе спонукав борг перед батьківщиною, патріотизм. А ось, мабуть, цей патріотизм у тобі виховували батьки. Звісно, це виховання батьків, нікого більше. Тобто я з маличку вважав, що служити в армії – це є боргом кожного чоловіка. Я не пожалів, що я пішов до армії. Тобто є що згадати, і це, скажімо так, дуже великий досвід. Кажуть, що чоловікам не страшно, але знаходячись у гарячих точках, у воєнних точках, мабуть, все ж таки відчуваєш страх. Звісно, страшно. Немає такої людини, яка не буде нічого боятися. Саме в таких точках можна відчути, наскільки страх буває великим. А ось зараз, будуючи мирне життя, розкажи, будь ласка, про те, чим ти захоплюєшся, про що ти мрієш. Ми знаємо, що ти займаєшся творчістю. Так, я займаюся творчістю, а саме я люблю дуже музику. От я, скільки вже, 4 чи 5 років, може більше, вже граю на гітарі. Пишу свої пісні, про них мало хто чув, тобто мало хто, чоловіки 2 може, не більше. Тобто я би планував себе мрію, тобто так, з дитинства, побачити себе в ролі співака, музиканта, тобто в цій сфері.
Ти з дитинства мріяв стати музикантом, але уже сьогодні тебе можна заслужено називати героєм, героєм нашої країни. І ось, на твою думку, яким повинен бути герой? Сьогодні день героя в Україні. Яким повинен бути герой, або, можливо, хто для тебе є авторитетом, на кого ти рівняєшся? Ну, звісно, я завжди рівнявся і буду рівнятися на свого батька, так як я його бачу в ролі героя, тобто ідеалом героя. Тобто це мужній чоловік, який, на якого я завжди дивився і намагався рівнятись. Тобто для мене не є герой, а якась звісна людина. Так. Тобто це тільки ці люди, які мене виховали, це є для мене герой. Щодо твоєї музичної кар'єри, ти сказав, що людини 2-3 чули твої пісні, але ось вже з дитинства ти мріяв стати співаком, ти мріяв, мабуть, про сцену. Скажи, у якому напрямку музичному ти працюєш? Я люблю писати пісні такі, щоб брали за душу, скажімо так. Не чи то любовні, чи то про щось істинне, тобто таке, то, до чого душа лежить. Але там вже треба дивитись по настрою, буває таке, що щось веселе хочеться заспівати. Тобто настрій така штука непередбачувана. Який у тебе твій позитивний ранок, твій бадьорий ранок? З чого він починається? Раніше мій позитивний ранок починався з крику «Рота, підйом!». Тобто, да, ну так, це в минулому, може, зараз просто позитивний ранок починається з 6 ранку в мене. То я б назвав його дуже позитивним, але після чашки кави він стає більш насиченішим. А ось, можливо, твої секрети бадьорості, ну, окрім такого зичного крику «Рота, підйом!». От у мене кожен ранок є така поставлена задача – треба робити зарядку. Через «не можу», через «не хочу» треба вповсти, впасти з ліжка, одразу робити зарядку, віджиматись, присідати, кувиркатись, що-небудь, щоб пробудив організм. Нашим телеглядачам ми також постійно радимо займатися руханкою під час нашого ранкового ефіру. Я чесно тобі признаюся, зарядку не дуже полюбляю, не завжди виконую те, що пропоную нашим глядачам. Але, можливо, саме сьогодні, прислухаючись до твоїх порад, я і наші телеглядачі зрозуміють, що дійсно є користь від ранкової руханки, є користь від ранкових вправ. Ось, на твою думку, як вони впливають на людину? Ранкові рухи впливають на людину, скажімо так, впливають на людський організм. Хоче людина того чи ні, але після короткої тої самої зарядки організм уже прокинеться. Тому, ну, якби організм – це як телефон, його треба зарядити чимось. Чи то зарядкою, чи то після зарядки так само випити чашку кави. Це є, якби, хороша зарядка для організму. Ми дякуємо тобі, що сьогодні виділив час для того, щоб поспілкуватися з нашими телеглядачами, поділитися власною історією. Ми знаємо, що в тебе справжній цикнот і тебе вже чекають. Ми вітаємо тебе із святом героя в Україні. Дякуємо за те, що завдяки таким людям, як ти, наше мирне населення може спати спокійно.